гроші регіонам, податки на місця. Відповідно, збільшення дохідної частини муніципалітетів, їхній розвиток та конкурентноспроможність. Так, кількома реченнями можна описати кінцевий результат реформи місцевих бюджетів. Вона мала б завершитися уже наступного року. Та не судилося. Кабмін продовжив концепцію реформування ще на 3 роки – до 2014-го. Змін мало, але суттєві. За новим документом, уряд не сприятиме створенню фондів регіонального розвитку, кошти з яких мали б витрачати на розвиток соціальної та інженерної інфраструктури. Хоча документ на сайті. Прем'єр усе заперечує. Я вперше про це чую. Я уважно читав бюджетний кодекс. Уряд не приймав жодних таких рішень. Навпаки, ми на 23 мільярди гривень на майбутній рік збільшили бюджети місцевих органів влади. Ми закріплюємо за місцевими органами влади частину податку на прибуток. Ми віддаємо дуже серйозні і дуже значні повноваження на місця. Микола Азаров, прем'єр-міністр України, 27 липня 2010 року. Серйозні повноваження будуть прописані у податковому кодексі. Згідно з іще не прийнятим документом, із 25% податку на прибуток 5 залишать на місцях, 2 обласним бюджетам і 3 районним, селищним, сільським. Окрім того, місцева влада отримає право встановлювати податки та збори, які не встановлені у кодексі. Додаткові фінансові джерела на місцях отримали і у липні. Тоді парламент ухвалив зміни до бюджетного кодексу. За ними на місцях встановлюватимуть плату за ліцензії, сертифікати, реєстрації, 6 видів, плату за спеціальне водо- та лісокористування, використання інших природних ресурсів. У списку також фіксований та єдиний податок, торговий патент, плата за землю, екологічні збори та усі штрафи. Утім, експерти кажуть, частина цих зборів так і була за місцевими органами влади. Суттєвих доходів не приносило. Інша річ – ПДВ або податок на прибуток. Для того, щоб відновлювалася інфраструктура, бюджет розвитку має мати 10% мінімум. Це норма Європейського Союзу. Мінімум 10% від бюджету – це бюджет розвитку. Зараз 3. Ще один момент – міжбюджетні відносини. Паритет між центральним та місцевими так і не змінився. Розвиток місцевого самоврядування на сьогодні в Україні повністю залежить від одного єдиного показника. Цей показник є міжбюджетне співвідношення. На сьогодні 80% бюджетних ресурсів розподіляється через центральний бюджет і, відповідно, тільки 20% через всі місцеві бюджети. У Радянському Союзі цей показник становив майже 50 на 50. Раніше за це критикували, зараз вважали б за щастя. Причому у бюджетному та податковому кодексах співвідношення непропорційне. На думку частини фахівців, аби підняти доходи муніципалітетів, їм слід віддавати принаймні половину податку на додану вартість та ПДВ. З іншого боку, забезпечити місцевій владі більше свободи у використанні цих коштів. Питання не в тому, скільки податку того чи іншого залишиться. Питання в тому, які є на сьогодні повноваження по здійсненню видатків і чи вистачає фінансового ресурсу на здійснення цих повноважень. Мирослава Заєць, Дмитро Бойчак, Сергій Колодій, Український бізнес-ресурс.